«Врятуй життя дитині» – так називається благодійна акція, яка стартувала у Тернополі 23 листопада. Організатори збирають кров для онкохворих дітей, які лікуються у гематологічному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні. Їм бракує донорської крові, бо кожна дитина, що проходить курс хіміотерапії, постійно потребує переливання крові та компонентів крові. Донором може стати здорова людина віком від 18 до 45 років. Цей вік умовний. Якщо людина здорова, відчуває себе здоровою, це може бути людина і до 70 років. Ну, від 18, бо це повноліття, звичайно, що. І ця людина має там певні умови виконати. Там 2 дні до здачі крові не вживати алкоголю, не палити день перед тим, не нервуватися сильно, не прийти здавати кров в стані втоми, наприклад. Ну, і так взагалі-то відчувати в собі здоров'я, що він здоровий. Наразі кров здало вже 14 людей, а зголосилося близько 40. Організатори акції закликають не бути байдужим та допомогти врятувати життя онкохворим дітям. Аби стати донором, потрібно попередньо зареєструватись, зателефонувавши за номером 097-63-21-391. Згодом кожен зможе дізнатися, якій саме дитині допомогла його кров. Після того, як людина здала кров, вона може прийти в те саме гематологічне відділення, підійти до старшої медсестри і сказати: «Я здавала кров, у мене був номер крові такий-то, такий-то, саме якій дитині потрапила ця кров». Триватиме благодійна акція «Врятуй життя дитині» до 23 грудня.